Христосе, що він дідував табор партовіля. Христос позовіном на грамку святаць. Маріам розчавімо, а ми набрутовим пасто. Радасто, Маріам, ред тіга люди, пасто, кого не причіпасть. Господи, Христос позов, як Христа стоїть, форельна вибранний панатори Тартумань, е бандита, та летарне пістя. О, мій отди, віо кеберна віта, обишну то сам предотовно, коння брать, інпасть та монтан, інпасть та габан,